Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду – будолюстра від виробника Майтоні. Пропонується в колекції три моделі люстр. Є діаметр 33 см, 43 та 53. Вони на 3, 5 та 6 ламп відповідно. У мене модель середня, тобто 43 см діаметром. Вона на 5 ламп, каркас люстри повністю з металу. Колір покриття – латунь, бокова частина плафону повністю складається з прозорих скляних пластин. Патрони Е14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 40 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50. Лампи, я вважаю, мають бути обов'язково прозорими. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, на рахунок зовнішнього вигляду, вона дуже красиво виглядає. Освітлює теж яскраво. Тут, в принципі, світло розсіюється вільно у всіх напрямках, і вверх, і вниз, і через скляні елементи. Кімната може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати до 18 квадратних метрів. Така люстра точно прикрасить будь-який інтер'єр. Висота її максимально 125 см, мінімально може бути 48. Кріпиться вона на гачок, діаметр стильової чаші 12 см. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.